Знайомтесь, це Оксана та Ігор. Вони ювілейна сота пара, яка вирішила одружитись в Коростені, скориставшись пілотним проєктом Міністерства юстиції «Шлюб за добу». Познайомились 5 років тому на міжнародному фестивалі «Дурунів». А ось одружитись вирішили несподівано, бо довго не могли обрати дату. Відкладали, а потім плюнули і пішли. Дякуючи за цей проєкт, ми просто місяць чекати в нас не було можливості, а так у нас склалася можливість дізналися про проєкт. Гарна дата і узаконити наші відносини. Відносини хороші, ми прийшли, в той самий день нам сказали, що можна навіть шлюб, але ми хотіли пов'язати з якоюсь датою та зі святом, так як сьогодні. Чи встигали підготувати сукню, костюма, батьків до того, що вже одружуєтесь? Так. Так. Позвонили з вечора, сказали, і все добре. І всі готові були. Підготовка до церемонії дійсно не вимагає часу. Можна одружитись навіть у день подання заяви. А далі все як на звичайному весіллі. Обмін обітницями, обручками, обряд з рушниками та перший поцілунок вже чоловіка та дружини. Молодята отримали свідоцтво про шлюб та вітання з приводу створення сім'ї. Подарунком від Палацу культури, а саме там реєструвався «Шлюб за добу», стала пісня, під яку молодята виконали свій перший подружній танок. Початку впровадження даного пілотного проекту «Шлюб за добу» в Житомирській області вже зареєстровано 854 шлюби за добу. Плануємо відкривати дану послугу в місті Бердичів і місті Новоград-Волинському, що останнім часом набуває популярності значної урочиста реєстрація ювілеїв весіль. Це є не тільки ювілеї, які мають круглі дати, а є ювілеї, які мають там рік, два, три. «Шлюб за добу» – не єдиний проект, що впроваджується Міністерством юстиції задля покращення комфортного життя громадян. Ще два великі пілотні проекти – це як реєстрація народження дитинки прямо в пологовому будинку. Цей же пілотний проект також у Коростені застосовується. 67% всіх дітей, які народжуються, вони реєструються саме в пологових будинках. Також іншим таким гарним пілотним проектом, який тільки почав впроваджуватись в нашій території, теренах нашої області, це є Open Space. Це такий свого роду центр неадмінпослуг, саме що стосується державної реєстрації актів цивільного стану. Серед великої кількості адміністративних послуг, які надає держава, одними з найбільш затребуваними серед населення є послуги у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Тож відкриття сучасних відкритих офісів Open Space має стати європейською альтернативою радянським РАЦам. Та це не єдиний напрямок роботи управлінь юстиції. Окремої уваги заслуговує також та робота, що стосується захисту майнових прав маленьких українців, які є неповнолітніми. Я зараз маю на увазі також активну роботу з напрямку стягнення заборгованості по аліментам. Досить непогані показники показує Державна виконавча служба з напрямку стягнення заборгованості по заробітній платі. На сьогоднішній день досить важливою проблемою є забезпечення якісними нотаріальними послугами саме мешканців сільської місцевості. Міністерством юстиції запропоновані зміни до законодавства, які спрямовані саме на задоволення і захист прав населення сільської місцевості на отримання якісних нотаріальних послуг. Соте ювілейне вручення свідоцтва про шлюб у Коростені є яскравим свідченням того, що інноваційні проекти Міністерства юстиції, зокрема і реєстрація шлюбів всього за одну добу, дійсно до вподоби населенню. А отже, сервіси втілюють свою мету у життя. Вони роблять життя українців комфортнішим.